вулицю Володарську. Володарськ. Надсльотна! Так що, куди їдемо? Центр. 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 А як ти назвав вулицю Лупова? Лупова? Лупова. Да. Лупова? Та не треба міняти так смішно. Так що, куди їдемо? Центр. Центр, центр. Так, а вулицю Фрунзе як? Фрунзе. Стандартно! Куди їдемо, пацан? В центр. Центр, центр. А, от, наприклад, вулиця Волочаївська. Волочаївська? Волочаївська. Це де? Там, де ти соляри заправляєш. На заправку, на! Так що куди їдемо, пацан? В центр, центр. Центр, все, центр. Поїдемо. Так, а вулицю Дзержинську? О, а це теж не знаю, де. Ну, там, де міліція, ну. Шухерна! Так що куди їдемо? Центр, центр. Центр. А, о, вулиця Котовського. Безконянна. А що безконя? Да. А он що, з коню? 30 рублів приїхали на. Вот, Іван, я тобі кажу, вже стільки доработок по цим вулицям. Да, Василь Іванович. Хто? Василь Костянтинович, да, це проблема. Хто? Пацани, 50 рублів приїхали нам! Так було ж 30. Так я вам ще про дороги не сказав.